Пекельний курорт – моє життя в окупованому Бердянську. Другу частину коміксу з такою назвою створює художниця Катерина Шальнєва, якій вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію. Нова арт-історія складатиметься з розповідей жителів Бердянська та району. Скільки мені напишуть, наприклад, якщо мені напише 15-20 людей, я і зроблю 15-20 історій. Наразі в мене є десь 6-7, тобто зовсім небагато. І друга частина коміксу, вона вже буде набагато більше. Тобто я одну історію на одну сторінку не буду робити. Я буду робити декілька сторінок. У першій частині пекельного курорту Катерина Шальнєва відтворила 10 ситуацій, з якими зіткнулася у Бердянську. Розпочала замальовкою про свою реакцію на новину щодо початку повномасштабної війни. Друга історія у мене про те, як ми купували хліб. У нас дуже швидко всі продукти за 1-2 дня, всі супермаркети вже були порожні. І хліба не було. Були дуже великі черги за хлібом. І мама десь почула від сусідів, що завтра завезуть хліб. Ми з мамою пішли в чергу. Було дуже багато людей. Людей 100-150. Ми стояли на касі, ми дуже були раді цьому хлібу, що ми його нарешті купили. У таких умовах Катерина жила від початку повномасштабного вторгнення і до вересня 2022 року, коли вдалося виїхати. У нас постійно то води не було, то світла не було, газу в нас не було 9 місяців в місті, опалення теж не було. Ти живеш наче в якомусь полоні. Ми сиділи 7 місяців, ми цього дуже довго чекали. Жити так далі з дуже високими цінами, з якимись перевірками орків ми не могли. І ми вирішили з мамою виїхати. Дівчина переїхала до Києва, де навчається в університеті, та протягом 9 місяців працювала над коміксом. Висловити свої переживання, а щоб люди зрозуміли, як там жилося. І я хотіла таким чином людству донести, що ось отаке відбувається. І тобто не забувайте нас, людей, там, які залишились, наприклад, в окупації. Тобто такого. І, в принципі, про Бердянське мало інформації було. І я хотіла зробити. Пекельний курорт – не єдиний мистецький проєкт Катерини Шальнєвої. Художниця також пише картини про війну, які демонструє на виставках. Єлизавета Баздрєва, Суспільне новини, Запоріжжя.